Доброго дня! Це програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. Сьогодні ми поговоримо про неблагополучні сім'ї, про те, яким чином виявити такі сім'ї, поставити їх на облік та, головне, допомогти дітям, які проживають у таких сім'ях, захистити свої права та інтереси. Гостем нашої програми є начальник служби у справах дітей Шульган Федір. Добрий день! Рада вас вітати в нашій студії. Давно вас кликала, нарешті ви до нас завітали. Дякую. Хотіли б розпочати нашу розмову про те, яким чином взагалі виявляються такі сім'ї і як ставляться на облік дітки, які проживають в таких сім'ях. Ну, по-перше, сьогодні в соціальній роботі вже застосовують більш такий нейтральний термін – це сім'ї і діти, які перебувають в складних життєвих обставинах. А складні життєві обставини можуть бути різного походження. От якщо щодо дітей, то в нас ще є такі підкатегорії. Це діти, які зазнали жорстокого поводження з собою, діти, які схильні до бродяжництва і жебракування, або, скажімо так, діти, які самостійно залишають постійне місце проживання або навчання, також діти, які потрапили в складні життєві обставини, от саме із-за низького рівня матеріально-технічного забезпечення і так далі. Ну, також ще можуть бути, відповідно, діти, де батьки неналежно забезпечують утримання і виховання своїх дітей, а також і цілий ряд інших питань, але ці головні категорії, які є. І сьогодні переважна кількість дітей, які перебувають в службі у справах дітей, це діти, де батьки неналежно виконують свої обов'язки по вихованню та утриманню власних дітей. Скажемо, якщо дітей, які зазнали насильства, у нас сьогодні перебуває 4 дитини, але велика проблема, що там, де в сім'ях відбувається насилля, що це відбувається в присутності дітей. Тобто ця кількість набагато більша. Звичайно. І тоді такі діти вже перебувають іще не на обліку, але, скажімо, проводимо профілактичну роботу із такими дітьми. У випадку повідомлення про складні життєві обставини, вони можуть бути різні, це переважно родичі звертаються, дуже часто звертаються сусіди, які бачать, що в сім'ї робиться щось не так, або діти потрапляють в поле зору поліції або служби у справах дітей, наприклад, дитина потрапляє в притулок, або дитина потрапила в якісь інші непередбачені обставини. Також сьогодні законодавець вимагає, якщо дитина протягом 10 днів підряд не відвідує навчальний заклад, навчальний заклад зобов'язаний повідомляти службу у справах дітей. І вже тоді служба з'ясовує, які обставини привели до такої ситуації. Після того, коли управління соціальних служб дає свою оцінку потреб дитини, вже служба у справах дітей тоді вирішує, чи є потреба ставити дитину на облік у службі у справах дітей, чи немає. Після того, як дитина береться на облік у службі у справах дітей, вже працівники служби регулярно відвідують сім'ю, надають посильну допомогу, в тому числі рекомендації батькам, дитині, і в разі потреби залучають інших спеціалістів для вирішення проблем даної сім'ї і конкретно дітей. Тобто ви реагуєте на всі повідомлення від будь-якої приватної фізичної особи і відповідно берете до уваги, так? Не має бути це лише повідомлення з поліції, з медичних закладів чи з інших? Так, немає значення, хто повідомляє. Угу. Ми перевіряємо цю інформацію. І для початку виїжджаємо на місце, з'ясовуємо, якщо підтверджується, тоді вже йдемо про процедури. Але переважно не буває дзвінків або повідомлень безпричинно. Тобто для початку ми проводимо профілактичну роботу.
якщо незначне, скажімо, порушення, і дивимося, як на це реагують батьки, чи є якісь зміни. І якщо реагують на зауваження неправильно, нічого в сім'ї не змінюється, тоді далі йдемо по процедурі, про яку я вже розповідав. Але без реакції жодне звернення у службу у справах дітей не залишається. Ви спілкуєтеся з батьками, але ви також, напевно, проводите якусь бесіду із дитиною для того, щоб виявити, чи є та проблема, чи її немає, так? Звичайно, особливо, коли питання стосується насилля і так далі. Окрім спілкування з членами родини, також діти переважно відвідують дошкільний навчальний заклад або загальноосвітній навчальний заклад. Відповідно, робимо запити на навчальний заклад і збираємо всю інформацію. І тільки після всебічного вивчення приймаємо рішення, чи є потреба і як далі працювати з цією дитиною. Скажіть, будь ласка, чи може дитина безпосередньо сама звернутися до вас у службу, що її права порушуються? І якщо може, то з якого віку? Дитина може в будь-якому віці звернутися, коли рахує за необхідне. Тобто ми відкриті для спілкування, але, скажімо так, дитина в 10 років, скажімо, такі питання, як вирішення місця проживання дитини, то до 10 років батьки вирішують питання. З 10 років вирішують батьки за участі самої дитини з врахуванням її позиції. З 14 років дитина сама вже вирішує, з ким їй проживати. Тобто, стаючи неповнолітньою, вже дитина набуває часткової цивільної дієздатності і деякі питання вирішує самостійно. Розкажіть, будь ласка, щодо статистики. Чи погіршилася станом на сьогодні ситуація? І якщо так, то що саме, на вашу думку, вплинуло на погіршення? Практика нашої роботи показує те, що після 2020 року, коли пережили два локдауни, ситуація в соціальній сфері погіршилася. І таке враження, що не тільки бідність, а з нею п'янство відвідало багато сімей, але складається враження, що іноді і психічне здоров'я людей потерпіло від коронакризи. Наприклад, на підтвердження цього можу повідомити таку статистику, що якщо у 2020 році у нас була лише одна відмовна дитина новонароджена в пологовому будинку, то вже за 9 місяців 2021 року ми маємо 5 новонароджених дітей, від яких відмовилися матері в пологовому будинку. І скажу, бо я особисто також приїжджаю на складання актів про покинуту дитину. Навіть жінки, які не складають враження, що вони зловживають алкоголем, цілком фізично здорові, але такі факти, на жаль, говорять багато про що. Також сьогодні різко збільшилась кількість справ щодо позбавлення батьків батьківських прав щодо дітей. Зокрема, якщо у 2020 році в нас було подано 8 позовів щодо 10 батьків, то вже за 9 місяців 2021 року подано 18 позовів щодо 32 дітей. В тому числі позбавлено за 20-й рік було 12 батьків щодо 13 дітей. І за 9 місяців 21-го 12 батьків позбавлено щодо 17 дітей. Тобто статистика говорить про те, що активізувалися процеси потрапляння родин і дітей в складні життєві обставини. І дуже багато батьків, якщо раніше ще намагалися заладити проблему, вирішити її, то сьогодні просто опускають руки, п'ють безпробудно і забувають взагалі про своїх дітей. Також у 2020 році службою справи дітей, відповідно до рішення виконкому, було відібрано двоє дітей, а вже за 9 місяців 26-го шестеро дітей відібрано. Тобто, на жаль, ситуація така дуже тривожна. Але хочу заспокоїти всіх, що вона контрольована,
вже дивимося там, де іншого виходу, як втручатися оперативно немає, змушені це робити для того, щоб спасати життя і здоров'я дітей. Дуже прикро, звичайно, що такі випадки стали непоодинокими, але маємо всі згрупуватися, об'єднатися навколо вирішення цих питань. Розкажіть, будь ласка, про основні права, які мають діти і які не можуть порушувати батьки. Ну, бачите, діти, так як і дорослі, мають дуже багато прав, але дитячі права законодавець намагає захистити законом, в тому числі і міжнародна, є конвенція ООН про захист прав дитини. І, звичайно, базові права – це право мати власне ім'я, право на життя, на здоров'я, на піклування і проживання в сім'ї, на раціональне харчування, дозвілля і так далі. Тобто цих прав дуже багато, але, на жаль, в теперішніх умовах приходиться звертати головну увагу на базові права. Це проживання в нормальних умовах і забезпечення харчуванням. На жаль, в деяких родинах із цим є проблеми. Але перша проблема все-таки та, що якщо батьки відповідальні, зорганізовані, то навіть коли бідно, сьогодні є багато фондів, організацій, які готові допомагати і продуктами харчування, і одягом, і так далі. Але дуже багато родин, от коли починають зловживати алкогольними напоями, забувають про свої обов'язки, і діти потерпають найбільше від того, що батьки не хочуть або не можуть виконувати свої батьківських обов'язків. Всі, напевно, чули, нещодавно трапилася така ситуація, що мати лікувала свою дитину, лікувала її навіть каштанами, і дитинка, ну, закінчилося все летально, дитинка померла. Скажіть, будь ласка, за вашу практику, такі батьки, які, скажімо, порушили це право на життя і здоров'я дитини, які допустили такі летальні, скажімо, наслідки, чи отримали вони покарання? Чи бояться батьки порушувати ці права, чи все-таки вони залишаються безкарними і тому у нас так погіршується ситуація? Ну, безкарними, я думаю, в даному випадку не можуть бути, тому що буде слідство і правоохоронні органи будуть визначати ступінь вини. І, звичайно, я думаю, що батьки будуть однозначно покарані. Тим більше, коли мова йде про те, що людина не зверталася до лікарів, займалася самолікуванням із такими важкими наслідками. Але це компетенція правоохоронних органів, вони визначають ступінь вини батьків. Скажіть, а якщо, до прикладу, дитина до вас звернулася про те, що порушуються її права, так, сусіди, родичі, ви виїхали на місце, ви це справді з'ясували, поставили на облік. Чи взагалі передбачено якесь покарання батькам за недогляд, за порушення прав вашою структурою? Нашою структурою сьогодні за порушення прав дитини, скажімо, ми маємо право звернутися в правоохоронні органи у випадку неналежного виконання батьківських обов'язків і з клопотанням про притягнення до адміністративної відповідальності. І щороку ми таких подань на поліцію робимо від 2 і до 4 десятків, тобто дуже активно цим користуємося. Але в той же час ми повинні розуміти, що от багато сімей, то вони навіть не мають чим штрафи платити. Але коли бачимо, що люди не реагують на такі речі і немає змін, тоді ми застосовуємо інші покарання. І, тобто мова йде про наші звернення до суду, про позбавлення таких батьків батьківських прав. Бо коли вони не реагують, не забезпечують базові права своїх дітей, тоді позбавляємо батьківських прав. Відповідно, діти набувають статусу дітей, позбавлених батьківського піклування, і далі таких дітей влаштовуємо до сімейних форм
опіки та піклування. Це може бути прийомна сім'я, якщо є родичі найближчі, які адекватні і подадуть всі необхідні документи, може бути опіка піклування. Також, відповідно до законодавства, якщо дитина перебуває на обліку, як дитина позбавлена батьківського піклування, вирішується питання постановки дитини на облік дітей, які підлягають усиновленню. І є великий шанс, якщо дитина маленька, що вона буде влаштована в сім'ю на правах рідної, і тоді інші батьки будуть займатися її вихованням. Є у вас така статистика, можливо, по усиновленню там за останніх 9 місяців чи за попередній рік? Ну, бачите, по усиновленню статистика тут різко так не змінюється, але скажу, що з цих дітей, які були відмовні, бо усиновлення можна проводити лише після досягнення дитиною 2 місяців, до того часу, в тому числі, якщо батьки відмовились, мамам дається можливість обдумати, тому що буває післяродовий синдром, можливо, людина не подумала і так далі, але після досягнення 2 місяців, якщо мама дає згоду нотаріальну на усиновлення дитини, то не потрібно йти до суду і позбавляти її батьківських прав, така дитина підлягає усиновленню. То вже з тих 5 дітей, які залишилися в пологовому будинку, вже 3 усиновлено. Тобто діти знайшли собі іншу сім'ю і будемо надіятися, що в них все буде добре. У нас також є статистика, що за період локдауну збільшилася кількість розлучень. Відповідно, батьки ділять дітей під час розлучення і, напевно, ви часто, ваша служба стикається з тим, що батько чи мати хочуть усунути перешкоди в побаченнях, в зустрічах з дітьми, також звертаються до вас за наданням графіків побачень з цими дітьми. Яка ситуація, хто частіше до вас звертається, жінки чи чоловіки, за усунення перешкод? І які ваші дії в таких випадках? До органу опіки та піклування можуть звертатися про визначення способу участі у вихованні дітей, як той з батьків, хто проживає окремо, так і той з батьків, з ким проживає дитина. В переважній більшості діти залишаються на 90, можливо, 5% проживати разом із мамою, а батьки, чоловіки проживають окремо. Тобто більшість звернень за логікою має бути від чоловіків, але багато мам самі звертаються, тому що коли виникають конфлікти, друга сторона починає або рідко навідувати дитину, або дуже часто, і відповідно, оскільки непорозуміння між батьками немає, це створює конфліктні ситуації. І сьогодні варто сказати, що це саме такий емоційний блок роботи служби у справах дітей, який вимагає дуже великих психологічних затрат як для працівників служби, так і для самих батьків. Тому що поки молоді люди ще остаточно не розійшлися, дуже часто це посилюється, ці емоції, коли ділять не лише дітей, а ділять майно, мають претензії дуже багато один до одного, тоді ці процеси ще набагато більш емоційні. І дуже складно говорити з людьми, які постійно збуджені і реагують один на одного дуже, так скажемо, емоційно. Приходиться по одній справі проводити іноді 2, а то й 5 зустрічей. І навіть після прийняття рішення щомісяця приходиться робити додаткові зустрічі для того, щоб з'ясовувати додаткові обставини і врегульовувати емоції. На жаль, є такі справи, що тягнуться і по 2, і по 3 роки. Так довго затягуються наші процеси. Мабуть, найбільша наша проблема в тому, що наші люди не привикли звертатися до психологів за консультаціями, за порадами,
кожен рахує себе великим спеціалістом і діє тільки в першу чергу в своїх інтересах, а не в інтересах дітей. Коли батьки навчаться в центр уваги ставити дитину, я думаю, тоді ті процеси будуть більш безболісними. Розкажіть, будь ласка, процедуру встановлення графіків побачень з дитиною. Що потрібно для того, щоб це було на законодавчому рівні, скажімо так, вирішено це питання? Ну, в першу чергу, один з батьків має подати заяву в ЦНАП про визначення способу участі в вихованні дитини. І вже описати далі своє бачення. Після отримання заяви і всіх документів, які передбачені згідно регламенту, в першу чергу там і свідоцтво про народження, рішення суду про розлучення, паспорт батьків, а також повідомити, в зв'язку з чим звертається, тобто які обставини, що якщо самостійно не можуть вирішити. Після цього, вивчивши документи, ми запрошуємо батьків на спільну зустріч і починаємо працювати з сім'єю. Є деякі люди, які дуже швидко погоджуються і акуратно дотримуються. У нас є такі сім'ї, які щороку приходять, переписують заяву, міняють графік, але не хочуть один з одним зустрічатися. Ну, принаймні, люди мають право на це і менше травмують дитини. Інші, на жаль, кожного разу піднімають нові проблеми, скандали, претензії, і це триває дуже довго. Дуже часто від цього потерпають діти, тому що коли батьки думають, що діти не відчувають, просимо іноді і мам, і тат. А ви скажіть дитині, що ви не проти, щоб дитина зустрічалася з другим з батьків, щоб дитина відчула, що вже для мами або для тата це не важливо. Головне, щоб дитина зразу інтуїтивно відчуває, що вже заборона знята. А те, що молоді люди іноді хочуть переконати працівників служби, ну, зі сторони набагато видніше і видно, хто говорить правду, а хто просто хоче прикритися дитиною, говорячи про те, що дитина в 2 роки не хоче зустрічатися з татом або з мамою. І дуже часто ми це змушені перевіряти і шляхом запрошення самої дитини. І коли батьки і дитина сидить між ними, зразу видно, хоче дитина чи не хоче. Ну, але батьки хочуть показати трошки інше. То головний. Так. Чи несуть батьки, які порушують графік, якусь відповідальність? Сьогодні законом вже передбачено, що якщо не виконується рішення органу опіки та піклування, можна притягувати того, хто не виконує це рішення, до адміністративної відповідальності. Але, бачите, в цих справах так багато емоцій, що складно вирішити питання однозначно. Особливо, якщо батьки підходять до цього дуже скрупульозно і намагаються, але вже виконкомом Луцької міської ради прийняти всі необхідні документи для притягнення таких батьків до адміністративної відповідальності. Так що служба у справах дітей вже буде складати відповідні протоколи і подавати їх до суду. Скажіть, будь ласка, як батьки взагалі реагують на те, що служба у справах дітей там втручається якось в їхні сімейні стосунки? Чи вони йдуть на контакт? Чи вони вас слухають? Якщо взяти статистику, скільки сімей приймають ваші поради і вашу допомогу? Ну, бачите, тут ми такої статистики не ведемо, тому що якщо стосується питань визначення способу участі у вихованні, визначення місця проживання дитини або підтвердження місця проживання дитини з метою виїзду за кордон, сьогодні і така послуга є, надається нами, то тут інше питання, ми не з'ясовуємо, чи приймають, чи не приймають. Ми повідомляємо другу сторону, що є заява, і ми її маємо вчасно розглянути і надати відповідне рішення. І з'ясовуємо думку другої сторони. Ну, на жаль, бачите, ситуація так, до нас звертаються ті батьки, які самостійно не можуть домовитися.
І тому ми готові до того, що це тривала, скрупульозна процедура, і до неї треба підходити відповідально і не налаштовуватись на те, що за одну зустріч можна вирішити. А давайте поговоримо більш детальніше про виїзд, про дозвіл на виїзд за кордон. Чи можна це отримати через вашу службу за заявою одного з батьків, з ким проживає дитина? Так, сьогодні це дуже затребувана послуга, особливо в літній і осінній період. Сьогодні не треба ніяких спеціальних документів. Подають в СНАП заяву і так само, як завжди, підтверджуючи документи про батьківство і описують в зв'язку з чим звертаються. Тобто не треба доказувати, чи, що тато не дає згоди або де він проживає і так далі. Достатньо, щоб служба підтвердила про те, що дитина проживає з конкретним з батьків, чи з татом, чи з мамою. А вже відповідно далі ми з'ясовуємо, де проживає другий з батьків, і його повідомляємо про те, що таке рішення прийнято. І він має відповідно право його оскаржувати, але якщо в 10-денний термін він цього не зробив, то після спливу 10 робочих днів на руки видається рішення виконкому Луцької міської ради про підтвердження місця проживання дитини з одним з батьків. І це дає підстави цьому батькові чи матері протягом року виїжджати за кордон в межах місяця. Тобто максимальний термін – це рік, і потім так, потрібно його поновлювати, так, вірно? І це потрібно, цей дозвіл потрібно брати одному з батьків, які хочуть виїхати за кордон, до якого віку? До 16 років. Отже, давайте підсумуємо сьогоднішню розмову і повідомимо нашим глядачам, куди ж їм звертатися, якщо вони бачать такі неблагополучні сім'ї і що порушуються права дітей. Ну, якщо гостра стадія і в сім'ї конфлікти, люди бачать, що потерпають діти, треба, звичайно, телефонувати в поліцію, в патрульну поліцію, яка оперативно виїжджає по гарячих слідах. Якщо питання, яке терпить, можна писати звернення в службу у справах дітей або на електронну адресу. На сайт Луцької міської ради всі такі звернення переадресовуються до нас, ми виїжджаємо на місце і розглядаємо. Так же само сім'ями займається управління соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Так що всі адреси відомі, але краще всього в заяві повідомляти деталі, про що йдеться. Тому що коли просто загальна заява, нічого конкретики немає, важко спілкуватися з батьками. Тобто ми повинні знати, що, де, коли відбувалося і конкретно які претензії до тої чи іншої сім'ї. Ну і, звичайно, бажано, щоб це було об'єктивно, без всяких там непорозумінь і без суб'єктивізму. Можливо, ви розкажете нам якийсь цікавий кейс своєї практики, яким би ви хотіли поділитися? Та бачите, на жаль, у нас така практика переважно, тобто надіятися на позитивний ефект сьогодні вже дуже складно. Але нас радує те, що все-таки ті діти, які нам приходиться через суд забирати нерадивих батьків, дуже часто знаходять нові сім'ї і їхня доля стає набагато кращою. Навіть сьогодні в умовах пандемії є ще люди, які перебувають на черзі, бажають усиновити дітей. І не тільки ті, які не мають власних дітей. У нас навіть є випадки, що люди мають своїх 2-3 дітей і звертаються, пишуть заяви про те, що вони хочуть усиновити іще дітей. Також приємна новина, що згідно рішення Луцької міської ради, одній з релігійних громад надана земельна ділянка. І вже на цій земельній ділянці побудовано 2 дитячих будинки сімейного типу. І вже прийомні батьки готують документи для створення таких дитячих будинків сімейного типу. Так що, не дивлячись на всю ситуацію, діти будуть мати де
знайти собі нову сім'ю і виховуватися у приємних, достойних умовах у люблячих батьків. Дуже вам вдячні за участь у нашій програмі, Федір Пилипович, і надіюсь, що ви ще неодноразово відвідаєте нашу програму і поділитеся своїми практичними знаннями. Навзаєм, дякую за можливість висловитися. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. Сьогодні ми піднімали тему неблагополучних сімей і як можна захистити права дітей, які проживають у таких сім'ях. Гостем нашої програми був начальник служби у справах дітей Федір Шульган. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.